Хмельничанин Василь Гавадзин з 6 років займається фехтуванням. Сьогодні змагається за нагороди на чемпіонаті України серед кадетів. Вигравав чемпіонат Вроцлава, це такий дитячий турнір, ну, можна сказати, серед Європи. Бо це я ще того року вигравав, але це саме моє таке велике досягнення. Очікую добре відфехтувати як і для себе, так і для тренера, для показати, що я щось вмію і що я щось можу. На чемпіонат України з фехтування, який сьогодні стартував у Хмельницькому, завітали спортсмени з усіх куточків країни. Олексій Кіпріч приїхав з Дніпра. Треба мати гарну реакцію, треба бути швидким та стійким до всього. Для цього треба вколоти супротивника кінцівкою шпаги. Вона натискається, воно під'єднується шнуром до апарату, і коли замикається ця кнопка на шпазі, тоді спрацьовує і замикається цей механізм і спрацьовує укол. Беруть участь у змаганнях понад 250 спортсменів. Це хлопці та дівчата віком від 13 до 18 років. Я очікую результат. Мені потрібно, щоб хоч малі діти, хоч ті, хто вже доросліший, котрі почнуть за два дні, показали фехтування. Фехтування, на яке ми зможемо розраховувати вже на міжнародних стартах. Я сподіваюся, що тут на цих змаганнях є олімпійські чемпіони майбутні. Я вірю в це, я дуже сподіваюся. І сьогоднішні наші змагання, вони надскладні були за організацією, тому що ви самі розумієте, як це поєднати всіх спортсменів в одному місці, маючи постійні тривоги, і ми знаємо, як це складно. Тому ми хочемо дуже подякувати усім тренерам і спортсменам, які до нас завітали. Чемпіонат серед кадетів та юніорів триватиме 4 дні. За цей час фехтувальники розіграють більше 20 нагород в одиночних та командних дисциплінах. Кожні змагання мають значення. Якщо ми кажемо про кадетів, це діти до 17 років, перш за все це розвиток дітей, перш за все це освіта дітей, перш за все це ми виховуємо майбутнє покоління для України. А ті діти, які є здібними, які хочуть займатися цим серйозно, звичайно, для них це змагання для того, щоб набрати залікові бали для українського рейтингу, їздити на міжнародні змагання потім і потрапити до національної збірної і захищати честь країни на чемпіонаті Європи та світу. Денис Клименко, Юрій Старушкін. Новини міста.